Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. Сьогодні близько 7 години в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги від коронавірусу помер 57-річний священик із Заліщиків. У нього першого на Тернопільщині лабораторно підтвердили COVID-19. Про це повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Пацієнт поступив до нас у важкому стані. Крім діагностованого COVID-19, у нього було ряд супутніх захворювань. Пацієнт з перших днів знаходився на кисневій підтримці. І якщо на першому тижні він підтримував гемодинамічні показники за допомогою медикаментів і кисню самостійно, то з другого тижня перебування на стаціонарному лікуванні у нього погіршувалася гемодинаміка, і ми змушені були його перевести на штучну вентиляцію легень. І не дивлячись на проведене лікування, в тому числі пацієнт отримував і специфічну противірусну терапію, йому родичі змогли знайти тоцілізумаб, препарат, який йому прокапали внутрівенно як противірусний. На жаль, врятувати життя йому ми не змогли. Сьогодні раптово, в районі десь 7 години ранку, він раптово помер. Нагадаю, чоловік поступив до лікарні 19 березня. Загалом від початку епідемії коронавірусу на Тернопільщині померло троє людей. Це 68-річний житель Монастириського району, 57-річна жителька Козівського району та 57-річний житель міста Заліщики. Це люди групи ризику, як за віком, це люди старші 50 та старше 60 років. Це інтервал 50-60 і 60 і вище. Ну, крім того, у цих людей були супутні соматичні захворювання, і на превеликий жаль, ці люди померли, не дивлячись на те, що вони довший час знаходилися на лікуванні, і ніби ми сподівалися на певну перспективу позитивну, але, на жаль, сталася така трагедія. Наразі в інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги від коронавірусу лікують 8 хворих. Ще одна людина під підозрою, каже Ярослав Чайківський. За його словами, 4 осіб одужують, їх планують перевести на амбулаторне лікування і самоізоляцію. На сьогодні ми плануємо провести 4 пацієнтам із COVID-19 повторні ПЛР-обстеження з надією на те, що вже буде від'ємний результат, і не виключено, що цих пацієнтів ми зможемо в найближчі дні виписати, тому що вони почувають себе задовільно. Окрім священника, у нас на ШВЛ нікого не підключали. Угу. Ще є одна пацієнтка, стан якої ми розцінюємо як між середнім і важким, але вона поки що знаходиться на кисневій підтримці за допомогою маски. Розглядається варіант, якщо у неї далі будуть нестабільні гемодинамічні показники, то не виключено, що ми будемо, тобто це сьогодні буде вирішуватися, ми її, напевно, що будемо переводити на ШВЛ. За словами лікаря-епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, 13 із 160 хворих – це діти, 44 – медики. За його словами, на Тернопільщині зафіксували близько 1000 людей, які контактували з хворими на коронавірус за час спостереження. Підозр на COVID-19 було близько 300. Двоє жителів Монастириського району, які з коронавірусом госпіталізували до районної лікарні на вихідних, у стані середньої важкості. Про це повідомила виконувачка обов'язків головного лікаря медзакладу Стефанія Підгірна. За її словами, це жінка віком 42 років та чоловік 44 роки. У них кашель і підвищена температура від 37 до 38 градусів, розповіла керівниця лікарні. За словами Стефанії Підгірної, в лікарні перебуває 25 хворих на коронавірусну інфекцію, троє із них в реанімації у стані середньої важкості. Пацієнтів, які потребують штучної вентиляції легень, наразі немає. Медики, які доглядають за хворими на коронавірус, забезпечені засобами індивідуального захисту на 5 днів. Ми маємо 210 захисних костюмів, ми маємо респіраторів 80 і плюс 20 довезли поясу. Ну, бахіли, рукавички і так далі є в достатній кількості. Те, що ми маємо,
Нам до 5 днів це вистачить. Щодня в Монастириській районній лікарні по догляду за хворими на коронавірусну інфекцію працюють 5 лікарів, 14 осіб середнього та 8 молодшого медичного персоналу, каже Стефанія Підгірна. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину на коронавірус захворіли 1 277 962 людини у 183 країнах світу. Видужали 264 439 людей, померли 69 555 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз в Іспанії – це 131 646 людей. Там видужали 38 080 осіб, померли 12 641 людина. В Україні 1319 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 38 летальних, 28 пацієнтів одужали, повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко. Загалом, як розповів Віктор Ляшко, коронавірус лабораторно підтвердили у таких областях. Їх ви бачите на екрані. Найбільше хворих у місті Києві – це 234 людини, у Чернівецькій області – 220 людей та в Тернопільській – 160 осіб. Найменше у Харківській області, там один лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. На Тернопільщині, за даними обласного лабораторного центру, коронавірус підтвердили у таких районах. 106 випадків у Монастириському, 18 у Заліщицькому, 13 у Козівському, 8 випадків у Тернополі, 7 в Кременецькому районі і по 3 випадки у Бучицькому і Підгаєцькому районі і по одному випадку у Тернопільському і Бережанському районах. Відсьогодні вступили в дію нові обмежувальні карантинні заходи через поширення коронавірусу, які ухвалив Кабмін. Заборонено перебувати на вулицях без документів, що посвідчують особу, підтверджують громадянство чи спеціальний статус. Це потрібно, щоб перевірити, чи мусить людина бути на самоізоляції або в обсервації. Також це дасть можливість поліцейським застосувати адміністративну відповідальність для порушників правил карантину. В усіх громадських місцях потрібно бути у масці чи респіраторі. Захисними засобами людина має забезпечити себе сама. Уряд не закриває церкви, проте масові та релігійні заходи заборонені. Заборонено також перебувати у громадських місцях дітям до 14 років без супроводу дорослих. Заборонено пересуватися групами більше 2 осіб, окрім випадків службової необхідності або супроводу дітей до 14 років. Заборонено відвідувати парки, сквери, зони відпочинку, лісопаркові та прибережні зони, крім службової необхідності або вигулу домашніх тварин однією особою. Люди старші 60 років мають бути вдома. Людям, про яких немає кому подбати, дозволено відвідувати магазини та аптеки, які розміщені на відстані не більше, ніж 2 кілометри від місця самоізоляції. За порушення правил карантину – штраф від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень. За порушення санітарних правил та норм щодо запобігання інфекційним захворюванням – кримінальна відповідальність, обмеження волі на строк до 3 років. Чи дотримуються нових правил карантину тернополяни та хто це контролює, дізнавалась наша кореспондентка Анжела Шова. Це парк імені Тараса Шевченка. За дотриманням правил карантину слідкує патруль. За словами слідчого Тернопільського відділу поліції Ігоря Софіянчука, у парку він разом з представниками військової служби правопорядку з 9-ї години. В основному всі в масках, але є деякі люди, які без масок, але вони на це реагують адекватно, зразу одягають маски і на нашу вимогу. Патрульні зупинили тернополянку, яка була в парку без документів. Я знала, що як тільки виходиш на вулицю, потрібно брати з собою якісь документи. Справа в тому, що я дуже близько живу, тобто якщо б мене запиталися, мені не проблема підійти і брати. Мені вийшла побігати, як завжди, і я не маю змоги це зробити. Тобто я прямо підійшла до цих людей запитатися, чи я маю можливість надалі бігати. Мені сказали ні. Тернополянин Олександр Слюсарчук на набережні рибалив. Каже, про нові правила карантину не знав. Взагалі не можна. Взагалі не можна. Вибачте, вже по ночах працюю. Змотайте водочку, будь ласка. Добре. Поблизу парку імені Тараса Шевченка зустріли тернополянина без маски. Він це пояснив так. Я маю 2 медиків вдома. І вони кажуть, півтора години походив і можна викидати. Це театральний майдан Тернополя. Не знаю. А чому ви без маски? А, забув, дав. На бульварі Тараса Шевченка тернополянка Валентина Загнетова вигулює собаку. Жінка у масці. Собачку можна вигулювати, маску треба носити. Бажано не контувати, як менше виходити на вулицю. Пенсіонерам не можна виходити, бажано не виходити.
У захисній масці на роботу йде тернополянин Назарій Кіт. Я знаю про правила, що заборонено ходити більше двох людей по місту в громадські місця без паспорта та маски. Це все, що мені відомо, але я на роботі, тому мені потрібно. Анжела Шова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Продовження цієї теми дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці або ж на сайті Суспільного. Залишайтеся із нами.